Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. У Луцьку один чоловік загинув, ще шестеро поранені. По Волинській області росіяни гатили ракетами і шахедами, влучили в багатоквартирний будинок та об'єкт інфраструктури. Чотири плити перекриття, фактично, над двома під'їздами пошкоджено, дуже багато вікон. Двох постраждали, хоча відпустили додому в лікарні, четверо постраждалих перебувають в лікарнях з різним ступенем пошкоджень. Побиті дахи, шибки та меблі – це наслідки вибухової хвилі від уламків збитого шахеда на Черкащині. Таких потрощених хат у селі три, всього побиті 17 обійств і електролінія. Також тут була пошкоджена 10-кіловольтна лінія електропередач. Наразі енергетики вже тут, уже протягом найближчих годин все буде відновлено. На жаль, за наслідками великих прильотів по іншим областям маємо графіки аварійних відключень. А на Житомирщині внаслідок удару росіян одна жінка загинула, ще четверо людей поранені. Від ранку в обласному центрі перебої з водою і струмом, електротранспорт стоїть, майже не працюють світлофори, в області розгорнули пункти незламності. Голова Житомирської облвійськадміністрації показав касетний елемент із бойової частини ракети росіян. Оскільки такі кулі могли розлетітися довкола, жителів закликають пильнувати і викликати рятувальників. Шестеро людей поранені на Полтавщині. Там ворог цілився по об'єктах критичної інфраструктури, повідомляють в офісі генпрокурора. Так само під прицілом була критична інфраструктура Прикарпаття. В Івано-Франківській області побило житло і господарські споруди селян. У Запорізькій області загинув чоловік і поранена жінка внаслідок масованого удару росіян. Регіон ворог атакував щонайменше шістьма ракетами. Працює комісія, збирає кількість пошкоджених будинків. Наразі відомо, що їх буде більше 10. Це точно, тому що пошкодження відбувалося в двох місцях. Два прильоти по селу. В одній жінки ще осколкові поранення незначні. Вона звернулась до лікарні. Ще один чоловік під час ранкової масованої атаки ворога загинув у Дніпропетровській області. Іншого постраждалого рятувальники дістали з-під завалів та передали медикам. У Миколаївській області відомо про трьох поранених внаслідок масованого ракетного обстрілу. Семеро людей отримали поранення на Одещині. Серед них два хлопчики і дівчинка шкільного віку. Одну дитину і двох дорослих в середньому стані тяжкості ушпиталили. Наслідки міновибухових травм – це осколкові поранення м'яких тканин, є переломи кісток. Люди налякані, люди розгублені, тому що ніхто не очікує таких подій біля свого будинку, біля свого дому, незважаючи на те, що вже більше двох років не воюємо. Розбирати завали рятувальники в усіх регіонах завершили вже увечері, коли стемніло. Повідомляють про сімох загиблих, двоє з яких померли вже в лікарнях, та 47 постраждалих, четверо з яких – діти. Всього сьогодні сили Російської Федерації запустили по Україні щонайменше 127 ракет і 109 дронів, повідомив президент Зеленський після ставки. І дуже важливо, щоб наші партнери реалізували те, про що ми з ними домовлялися. Системи ППУ, ракети до них. А також ми нарешті маємо прийти до спільного збиття російських ракет і дронів. Сьогодні були у них мішені на Волині, на Львівщині, на Франківщині, Вінницька область, Хмельницька, наша Тернопільщина. В різних наших регіонах України ми змогли би зробити значно більше для захисту життя, якби авіація наших європейських сусідів працювала разом з нашими F-16 і разом з нашою ППУ. Якщо така єдність, очевидно, ефективно спрацювала на Близькому Сході, це повинно працювати і в Європі. Президент зауважив, цілились росіяни під час цієї масованої атаки здебільшого по об'єктам критичної інфраструктури. А у Міноборони Російської Федерації тим часом заявили, що їхні армійці вдарили по об'єктах енергетики, які, за їхніми словами, забезпечували роботу підприємств військово-промислового комплексу. Міністр оборони Рустем Умеров заявив, що Україна готує свої відповіді. Інна Горіненко, Вікна СТБ, Марафон «Єдині новини».